Цікаво, друзі, ось тут один у нас деус, да? Був у мене сигнальчик, цю орлянку я підняв, і ось тут у нас ще ямочка. І знаєте, що я знайшов? Зараз вам покажу. Друзі мої, як копаєте ямку, завжди перевіряйте її. Можливо, там ще щось є. Нарешті, друзі, ось. Ну що ж, слава Україні, друзі, я вас вітаю на каналі. У нас сьогодні будуть пошуки, правильно, в лісі. Буду ходити сьогодні коло хатів, думаю, що саме найцікавіше саме тут. Будемо ходити шукати, територія доволі така цікава. Ходив я тут колись неодноразово, ну зараз все змінилося. Зараз ходжу я на інакшій частоті і ходжу з іншими настройками, а настройки відіграють величезну роль в цій справі. Ну що, я продовжую і починаю свої пошуки, а ви не забувайте ставити пальчик доверху і дивитися. Ну що, їхали шукати. Ну що ж, друзі, а сигнальчик у нас десь був тут. Десь я його поставив, я вже не... Ага, ось. Дивіться, що мені вдалося попасти. Це у нас був перший сигнальчик. Орлянка. Перша світова війна Російської імперії. Гудзичок без вушка, зі втратами. Но, тим не менш, гарно все збереглося. І ще й, тим не менш, коло дорожки знайшов. Приємна знахідка. Ми забираємо. Люблю я такі гудзики, хоча вони мені вже не часто трапляються в лісі. Полі ще можна знайти. Ну що, супер. Продовжую далі свої пошуки. Цікаво, друзі, ось тут один у нас деус, да? Був у мене сигнальчик, цю орлянку я підняв, і ось тут у нас ще ямочка. І знаєте, що я знайшов? Зараз вам покажу. На жаль, зі втратами. Але тим не менш, руки трясуться, бо тому що приємно такі знахідки тримати насправді. Ось такого медальйончика знайшов. На жаль, бачите, зі втратами. Ну, тим не менш, теж приємно. Іншу сторону я не чистив, тому що пізніше вам покажу. Ну що, гарна знахідка. Супер. Продовжую далі, друзі, свої пошуки. Ну що ж, друзі, є в нас сигнальчик. Доволі таки непоганий. Ну що ж, будемо зараз перевіряти нашу ямочку, дивитися, що там є. Щось тут, друзі, є. Щось тут. Я її вже бачу. Ви її бачите? Дивіться. Монеточка. Монеточка. Що за нас монеточка? Зараз ми з вами подивимося. 3 копійки чи 5? Чудова монетка, тільки то, що зігнута. 1940 рік. Як її ще так не знайшли, попередні камради, Бог його знає. Ну, монетка в дійсності в непоганому стані. Зверніть свою увагу. Супер. Забираємо, друзі, і що? І ми продовжуємо далі шукати. До речі, сьогодні вже друга монетка, була ще попередня у нас до реформи. На жаль, вся вбита. Ну що ж, друзі, чергова в нас знахідка є з такої ямочки. В принципі, трошки глибоко був, і дивіться, що мені вдалося знайти значок Леніна. Ну, непогано, забираємо. Шкода, що не цілесенький, але тим не менш піде. Мені здається, що він ще й з втратами. Цієї частинки, бачите, немає. Ну, нічого. Забираємо, шукаємо далі. Надіюся, сьогодні на якесь срібло, хоча б якесь малесеньке, щоб коп був на сьогодні вдалий. Друзі мої, як копаєте ямку, завжди перевіряйте її. Можливо, там ще щось є. Дивіться, знайшов від цього значка, що ви думаєте? Рештки від нього. На жаль, бачите? Не знаю, чи варто було його рухати. Воно, бачите, все сипеться. Емаль. Чи бруд якийсь. Дивіться, бачите, закручувалося. Ну, приємно, приємно. Зараз самого того Леніна знайду. Десь я його кинув до хабарниці. І подивимося на нього. Як воно, друзі, виглядало. Бог його знає, чи воно від цього, не від цього. Скоріше за все, що це не від цього. Воно зараз перевірю ямочку і подивлюся, можливо там ще щось є. Забираємо. Ну що ж, як не дивно, тут вже нічого немає. Збоку є сигнальчик. Зараз перевіримо, що це. Щось викопав. І що це у нас?
Так, друзі, прикро. Від ложки алюмінієвої або вилки. Ну нічого, забираємо, продовжуємо далі наші пошуки. Нарешті, друзі, ось розкопав дуже чудова знахідка. Коли подивився, серце замерло. І ви не повірите, тут ось шаг на шагу скопано. І що ви думаєте, і пощастило? Потрібно просто уважно слухати всі сигнальчики, які звучать. Дивіться, як ви думаєте, що це? Мені здається, пряжечка. Чому? Бо ось, бачите, язик ще зображений. Як зображений? Він ще присутній на знахідці. Знахідка у нас бронзова, платина дуже цікава, гарна. Пізніше спробую, друзі, відмити і вам обов'язково покажу цю всю красу. До речі, попередні знахідки зараз вам покажу. Є у нас монеточка, можна рахувати, що 2 монеточки. І зараз я вам покажу. Ну що ж, показую вам знахідки. Ось такі були, 2 копійочки, 1970 рік. Хотів сказати 72-й, ні. Трошки, бачите, в бруді і погано проявляється. І знаєте, що попалося? Ось. Миколи II. Російська імперія, 1/2 копійка. Хоча стан жахливий. 1897 рік. Ну, стан, самі бачите, який. Ну, можна сказати, що в полі їх набагато більше є, чим в лісі. Хоча, можливо, це мені тільки так попадається. Добре, продовжую далі свої пошуки. Ну що ж, друзі, знову в мене був сигнальчик, і я вам зараз показую, що в нас є. В нас є монеточка. Дивіться, друзі, яка краса, просто неймовірна. 2 копійки, 1946 рік. Звичайно, я її вже відчистив. Ви тільки подивіться, скільки років пройшло, а монетка збереглася. Інша сторона, якби теж непогана. Приємно такі монетки копати, хоча з кожним разом вони попадаються все менше і менше. До речі, друзі, знайшов ще 2 буратоси, пізніше вам покажу. Мені здається, там з одної сторони більш-менш в гарному стані, а іншу монету я взагалі не бачив, бо вся в бруді. Ось так, продовжую далі шукати. І хотілося б, друзі, з вами поговорити, можна сказати, відкрити душу. Не знаю, чи за мене тільки одного дратує, чи вас всіх, вийшов я на територію і бачу, що ходжено, і після себе навіть ямки ніхто не закопує, бачу всім по барабану. Мені здається, що це тільки мене одного турбує. Хоча, друзі, напишіть, як ви ставитеся до цього, чи ви закопуєте після когось ямки. Знаєте, я на початку теж закопував після інших ямки, але пізніше мені вже надоїло, бо їх тут безмежно. І за кожним закопувати це теж, знаєте, витрата сил, енергії і часу. Щоб міг спокійно ходити собі шукати якісь монетки, мусив закопувати після інших ямки. Ось так. Тоді, друзі, кого бачите, не жалійте фіскара, не жалійте лопату. Раз дати і, я думаю, після цього будуть закопувати після себе ямки. Ось так. Добре, буду далі продовжувати ходити шукати. Думаю, що знахідки ще повинні бути, бо вже маю багато знахідок і різноманітних. І це, друзі, може тільки радувати. Ну що, ось так. Якщо бачите у себе новачків, не забувайте їм повторювати, хай за собою закопують ями. Ось так. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Це така зелена в платині, так. Можливо, від пряжки, від коня. Не знаю, як це правильно називається. Ну, вже мене поправите. Орнаментів жодних немає. В принципі, я її не сподівався. Так. Ну що, більш-менш якось відмив. Не хочу пошкодити нашу платину. Дивіться. Як це же сфокусувати? О. Як гадаєте, що це? Виріб доволі такий цікавий. Но це точно що не від палатки з Першої світової війни. Мені здається, що це ще старіше. Супер, друзі, супер. Ну що, я буду продовжувати далі пошуки. Дякую за ваш перегляд, за ваш лайк. Так, візерунків немає. Ще раз придивлюся тако. Ось так. Ну і я продовжую далі тоді шукати.
Фу, друзі, весь мокрий. З цими знахідками ви сьогодні не уявляєте. Майже ціле жменя знахідок, майже ціле жменя. Рідко таке вдається. Навіть, бачите, поміж чиїсь сліди. Бог на них. Головне, що пропустили. І такі сліди, де копали, мені дуже сильно подобаються. Тому що чим більше слідів, значить щось знайшли. І значить щось пропустили. Логічно, логічно. Ну що, буду продовжувати далі свої пошуки. Території ще дуже-дуже, друзі, багато для наших пошуків. Ось так. Ну що ж, друзі мої, був у мене сигнальчик, я був, знаєте, що знайшов? Зараз я вам показую. Дивіться, я думав, що це корок, ні? Придивляюся, дивлюся, а тут якась вставка. Довго думав, що це таке. А ви, як, друзі, думаєте, що це таке? Напишіть в коментарі. Я, в принципі, знаю, але не можу це озвучити, тому що дивляться багато і старших людей, і жінок. Я думаю, що багато хто здогадався. Ну, це в нас наперсток. Я це забираю, кришечки нам не треба. В будь-якому разі можу і вдома зробити з кришки. Ну, я думаю, багато хто з вас здогадався. Ось так. Дивіться, вкладалося в бутелочку. І самі знаєте, що робилося. В лісі будь-що можна знайти, будь чесне слово. Гарний наперсток. Той гарний наперсток, я його, звичайно, забираю. У мене ще є вдома один металевий, теж потрібно забрати, бо десь валяється. Ну що, продовжую далі пошуки. Ну що ж, друзі, глядачі мого каналу, будемо на сьогодні закінчувати наші свої пошуки. Вистачає копати. Неодмінно я ще сюди повернуся, тому що я тут ходив неодноразово, бачите, настройки відіграють величезну роль в роботі. Навіть, бачите, інші є ямки, я навіть вам не показував, бо там, не знаю, яма на ямі і навіть нема що її показувати. Стидно. Стидно за своїх земляків, які ходять з металодетектором і не закопують за собою ямки. Ну, в принципі, Бог їм суддя. Я не маю права їм вказувати. Дивіться, що мені, друзі, ще вдалося знайти. Дивіться, якого тисака. Зараз вам покажу. Для порівняння ось пачечка спічок. Не знаю, для свині колоти саме то. Або мускаля різати. Потрібно вибирати. Скоріше всього мускаля. Шкода свинку різати таким ножиком. Ось так, дивіться. Можливо, хтось знає і підкаже. Зараз я спробую з іншої камери, з іншої сторони вам показати весь результат, який сьогодні був. І думаю, що ви, друзі, підтримуєте лайком та коментарем це відео. До речі, друзі, забуваю вам нагадати, хто хоче зробити донат, хоча б невеличкий, 1 копійка, є в описі під відео, є картка Приватбанку і Монобанку. До речі, в наступному відео буду озвучувати, якщо хтось задонатить. Ось так. Так що давайте я вам покажу весь результат, який за сьогодні був. Ну що ж, покажу вам в деталі цього ножика. Дивіться, мені здається, що він не старий. Скоріше за все, що радянщина. А ви, друзі, як гадаєте, дивіться, для порівняння. Ну, величенький за формою. Дуже величесенький. Ручки немає, так що, друзі, пишіть, якого це періоду. Ну, здається, все-таки, що це радянщина. Ну що, давайте до приємного результату перейдемо. Ну що ж, друзі мої глядачі, буду закінчувати на сьогодні свої пошуки з ось таким результатом. Це, бачите, що мені вдалося знайти за сьогодні. Хоча я ходив не дуже так довго. Але тим не менше результат радує. До речі, за Буратоса, що я вам казав, бачите, одна сторона добра, щось там проглядається, вершник на коньові, інша монетка повністю лиса. Ось така патина, зверніть свою увагу на пряжечці. Язичочок відлетів. Ну, в принципі, желізо стільки років валялося в землі і час йому руйнуватися. Ось така штучка, друзі, не знаю, що це таке. В кого буде можливість, підкажіть, буде доволі цікаво послухати. Ну що ж, такий медальйончик і ось такі знахідки. Можна рахувати, що це на вибитому місці, хоча я для себе роблю ще одне зауваження, скільки ходжу, шукаю, що вибитих місць не існує. Є просто походження, є просто погано ходження. Ну що, тоді до побачення. Всім щасти, всім гарних знахідок, всім пока.